вина, Діва Марія, сина родила. Діва, ти крутила язва, Положила Господнього сина. Сина, ти крутила язва, Положила Господнього сина. Діва Марія, поражила, Щоб я сина, І небесні царю прийшли, мені дали всього дому господарю. І небесні царю прийшли, мені дали всього дому господарю. Дійшли я поли з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Тричі Господи жили, Господи, Христові, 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 Богородицю, станьте славте його всюди, нехай за всі наші люди. Усі люди народженого прославляйте, а ти, вертепе, звеселися, в себе в тобі Христос родився. Бо струні в псалтирі народженого славлять у всім мірі, віл, візлюб його вітають, а пастирі восхваляють. Народженого явленого і воя безсловесно покладеного. Ова радість яка не бувала, на вертепо світа ясна, увесь світ засіяла. На вертепо світа ясна, увесь світ засіяла. Христос родився, дивимо плодився, як чоловік пеленами, країни Вифлеємські, полонити всі храми, аби зіскати Христа народжена з воїнством превеликим. І велів же він в своєму повіті народжених сьогодні всіх дітей. О, Іроди преокаянний! О, Іроди преокаянний! Ідуть троє царів ко Христу, содари! Царі, товариші, куди путь дорога ваша? Кому дари і поклони ваші приношаша? О Христу первісточку огляд віддавати, щоб в милості його вік перебувати. О Христу? А хто ж он родився? Ежели в моєму царстві, то не запрещаю. Ідіть, ищіть.
А когда найдете, придите и меня о нем возвестите. Ведь я и сам пойду к нему поклонюся, я к определьным царем смирюся. И безвиза чудна, вот окна полуна, Побуду вас силою твоїх захищені! Прийми працю нашу, прийшли тя вітати! Смиренно у клін тобі віддавати! Ірода не бувши, додому пішли, горя не набувши, сторони пішли свої, Христа полюбивши, хоче з ним на небі жити, вік йому служити. Какой, какой урод нашей царской славе! Нас смеялись надо мной, царем Іродом, в моей же державе! Я послал их Вифлеем! Чтобы испытать о чудесном этом рожденном дитяте. Но они мне о нем весь не известили. Как простого мужика меня обольстили. Раскаленная утроба не весть, что чудит, ведь я царь. И кто может меня осудить? Пошли верные рабы, чтоб его убить. Сытно моей войну меня вам жить! Сытно, царь, сытно! Верно, вы должны мне теперь послужить! Государь, вы по что нас опять послали? На часах вы всегда верно стояли! Твои приказы завсегда выполняли! На такого войны не могло остаться! Но как великим царем Иродом смогли насмеяться! Однако же волхвы меня смеяли! За царский мой указ ногами поправили! Обойдите мои грады! Все мои пределы! Убивайте всех младенцев, где бы не узрели! Государь, мой приказ выполнить подобный! На всех твоих врагов наложим оковы! Ирод царь за Христом гонялся, и за ним душе побывался. На земле зимне вылазся, в сыны не вылазся. Таю мав надію, на кінець не вдався, обочини відривався. Таю мав надію, Іродий хан, як ти є дачуга, що зірвалась у царя підруга. Копилася січа боса, як є просто волоса, знову мазоїв. Копилася січа боса, як є просто волоса, знову мазоїв. Іродята дуже і злякались, та й до нього тільки тем подались.
ми буду ноча, не викуюють його волосся, і ворог наш пропав. Життя ми буду ноча, не викуюють його волосся, і ворог наш пропав. І лежить ведве дух од води, повичина дух в нього. Ми добре сповняли, ми в городах дітей побували. Завжди господинця, у царстві можу статися. Я довго хочу своєї матері вгнатися. Це послідня жива дитина перед тобою. Так варто хочу спитись, я царського свого слова не можу змінити. Повіливаю не мать, а сина вбить. Ну, серце царів, верни меча. Нащо його вбили? Вони ж ще младо. О, іроди безсоромний! Мучителю стопекельний! Яку ти вину в дітях? Бачиш, що мечами від сердець наших відриваєш? Повна баба! Повна тій шуметь! А мені там нечого жалеть! Не вмирають, а оживають, а оживають. Вночі святині, завгостина, їхня провина, їхня провина. Сиро за приводу, ми переборю, діти вбиваю, там питали. Прапали, ми не заплату, прийняли заплату. Какая сих времен дело Селена? Думал я уж вечно жить. А близится, наверное, кончина. Но однако же я и сам со смертью сражаться буду. Твои верные мои, встаньте у порога. И до смерти не убежит, зовите на подмогу. Что ты іроду наситий? На що це болтаєш? І мене убити? Сам повиліваєш? У смолі ти, гаде, скоро будеш знати. Невинний чада, та як побивати. Та ти, брати, друже, мені поступити. Від усього кровопивці земельку звільнити. Я слушав, друже, хто тобі на пошаду. І бувають же такі запеклі гади. Хіба ти не хочеш вдататися за мною? Візьмуште все з чокосу і вдать його по голові, щоб затягнули тут теж ніхто не плив головний. Ти по що мене втрачаєш, а? А чи ти мене не знаєш? Та я ж є стар, багат і славен, і мені тут ніхто не равен. Слава пройде, і багатство скорень повернеться. У цієї коси досить одного замаху. І помреш ти, чоловіче, від самого страху. Косі ти, старе, траву твоєю косою. Не тебе, костляве, сравнится со мною, царем. Я могуществом і силой тебя уничтожу. Та я з тебе навіть не сміюся, бо нікому в світі я не поклонюся. Я усього світу найважніша пані. Я одна цариця на всі ваші страти. Князів і царів владою моєю усіх посічу косою своєю.
а вбити косою. Вона зараз візьме і тебе з собою. І ти будеш завжди там, завжди перебувати. Помирай, цар Іроде, окаянний каже. Дуже мій любий, дуже мій любезний. Довго я чекав на тебе у глибокій бездні. От так ведуть, от так несуть розкішників світу. Тому що дать вони не можуть. Не відав же він, що істрибиться, і царство його кінець розумів. Заслуга його знатна і всім явна, зате і пекельна бездна готувала. Обітріть же, люди, невічні очі, зло покараним завжди буває. Вже народився спад, що всім керує, ласки силає. Нехай засвітиться сонце волі для вас, будьте здорові, добрі люди. Нехай поміж вами горя не буде. Шануйте вір, шануйте мир. Будьте щасливі, будьте здорові. А ми, друзі, далі поспішаємо. Христові Богові пісню заспіваємо. Добрий вечір, тобі, з вами господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Заспівайте, соли, Секили мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, поляниці, народні пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, до тебе. Господи, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. А що другий праздник, Василя Святого, Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай нами святує вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Я йду із Слобідщини, серцем нині до країни, до весілля. За світлою зорею, і в нас на хвилях зійдя, щаслива й радісна пора, народ скидає ланцюги, тріщать за пеклі вороги. І виглядає весь світ веселий, що буде давати, ми будемо годувати. Чиніться, вся можливість, уголіться, а може так, Христос народить. Слава Його! А ю ті чудо повідаю. Ангелу, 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 ангелу,
молишся, Богу молишся, ангели співають, Марії вітай, Богу вітай, апостерігай, чудо-чудо повідаю. І ми зберемо, Богу поглядаймо. Слава Вовишній, слава Вовишній, йому заспіваймо. Христос родився, Богу подлися, ангели співай, царі вітай, Богрін вітай, апостолі грай, чудо-чудо повідаю. Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Христос народився! Славімо Його! Дякуємо вам за увагу! Дякуємо! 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 Щастя, здоров'я! Давай. Сьогодні другий святий вечір. Бажаємо гарної, смачної, щедрої кухні. А завтра новий рік. Старий, але новий рік. Христос народився! А ми, браття, далі розвішаємо. Христа Бога, Христа Бога!